Готуємо смачний салат з печінки тріски. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі Kindra's Life. Спочатку замаринуємо цибулю. Для цього нарізаємо її дрібними шматочками. На одну цибулю додаємо 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та 1 столову ложку яблучного оцту. Можна звичайний. Перемішуємо та відставляємо хвилин на 15. Тим часом зваримо вкруту яйця. Я взяв 3 штуки. Поки яйця варяться та охолоджуються, займемося свіжим зеленим огірком. Миємо та нарізаємо кубиками. Відкриваємо консерву, достаємо печінку тріски та також нарізаємо невеличкими шматочками. Далі нарізаємо зварені та охолоджені яйця. Тим часом цибуля трішки промаринувалася, і ми промиваємо її гарячою водою. Віджимаємо від зайвої вологи. Змішуємо всі інгредієнти та заправляємо майонезом. Салат з печінки тріски готовий. Смачного! Сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал Kindra's Life. Дякую!